Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Водій маршрутки, яка потрапила в ДТП під Житомиром, найімовірніше заснув за кермом. Цю головну версію, яку розглядають житомирські правоохоронці, повідомив учора начальник Нацполіції у Житомирській області В'ячеслав Печененко. Він розповів, що на місці ДТП не було гальмівного шляху. Відтак, найімовірніше, водій заснув. Слідство у справі ще триває. Нагадаємо, ДТП сталося 20 липня біля Житомира. Маршрутка, яка прямувала із Києва до Рівного, зіткнулася із вантажівкою. У результаті загинуло 10 людей, серед яких двоє рівнян. Ще 9 отримали травми. 23 липня власнику маршрутки, 41-річному жителю Колодинки Петру Луцику, обрали міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Йому інкримінують випуск в експлуатацію технічно несправного транспортного засобу. Ремонт вулиці Шухевича у Рівному обіцяють завершити до Дня Незалежності. Таку інформацію озвучив майстер компанії генпідрядника «Будальянс Груп» Роман Мосійчук. Нагадаємо, капремонт тут розпочали у жовтні минулого року. Вартість робіт – 27 мільйонів гривень. На Шухевича вклали асфальт на половині дороги, а також відремонтували тротуари, збудували велодоріжку та кишені для громадського транспорту. Проблеми з проєктувальниками. Це проблема глобальна. У нас дійсно, який об'єкт не кинеться, завжди є якісь прополи в проєкт. І там є. Але до Дня міста все буде заасфальтовано. До Дня міста буде заасфальтовано, незважаючи на проблеми, які є внутрішні і так далі. Одразу скажу, що по Шухевича вони повинні посіяти траву, покосити і тоді передати нам. Поки це не буде зроблено, гроші не будуть оплачені. Тому, але головне, безумовно, на проїжджій шині. Коли мають початися асфальтування? Вже, я думаю, до кінця тижня. На початку тому максимум. Проєкт реконструкції вулиці Шухевича у Рівному розробляла рівненська фірма «Ставітел». Зв'язатися з її представниками за номерами телефонів, які наші журналісти знайшли у відкритому доступі, не вдалося. Телеканал «ЮА Рівне» готовий надати можливість висловитися представникам компанії-проєктанта. Міру запобіжного заходу депутату Сарненської райради Петру Зембицькому, який на автомобілі «Ауді» на смерть збив велосипедиста, ще не обирали. Як повідомила прес-офіцерка відділу комунікації поліції Рівненщини Ольга Ангелова, депутат зустрічався зі слідчим, який веде справу. Нині триває низка експертиз. За словами адвоката Євгена Мельниченка, який планував представляти у суді сім'ю збитого велосипедиста Михайла Шаха, на контакт сім'я з ним не виходить. Наші журналісти зателефонували сину збитого велосипедиста. Трубку підняла його дружина, яка зауважила, що це їхня сімейна справа, після чого поклала слухавку. Нагадаємо, аварія сталася 7 серпня біля села Олександрія Рівненського району. У крові Петра Зембицького, який був за кермом «Ауді», тоді драгер показав 1,27 проміли алкоголю. Вміст алкоголю у крові підтвердила згодом експертиза у медичному закладі. Після ДТП депутата Зембицького не затримували. Сьогодні Рівненський окружний адміністративний суд розгляне справу про визнання протиправним рішення Рівнеради про заборону діяльності в місті пересувних цирків з тваринами. Відповідний позов подало підприємство «Продюсерський центр гастролі в Україні». Нагадаємо, 25 січня депутати Рівнеради заборонили діяльність цирків з тваринами на території міста. До цього їх спонукала електронна петиція рівнян, яких обурила смерть жирафа Джордана у цирку, який виступав у Рівному влітку 2017 року. Напередодні у Рівному на вулиці Дубенській перехожі побачили чоловіка, який лежав біля будинку. На місце викликали медиків, однак вони лише констатували смерть 61-річного чоловіка. За повідомленням прес-офіцерки відділу комунікації поліції Рівненщини Ольги Ангелової, під час поверхневого огляду ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. За попередньою інформацією судмедекспертів, причиною смерті могла бути зупинка серця. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30, а після прогнозу погоди зустрічайте у цій студії Оксану Жужельську та Івана Трофимчука. Побачимося.